Ну, я була на бордах, коли говорили, що весна прийде, та, пам'ятаєте, от тоді на це дуже люди реагували, да, спрацювало, очевидно, що обіцянки, вони, їх легше давати. А реалізовувати, коли прийшли у владу і коли, знаєте, як є така дуже класна, в парламенті таке почула, колись не можна вийти на власний хвіст, да, якось так, знаєте, там, при розслідуванні, щоб на самого себе не вийти, напевно, от якісь такі, да, якісь такі речі, напевно, тому ніхто нікого, ні, ну, якщо когось і не притягують до відповідальності, то старшого куди пошлють, людину, яка там першою ставила візу на документах. Ви колись звертали увагу на те, як готують документи взагалі в органах влади? Для мене це було відкриття. Так. Там перш ніж перша особа підписує документ, його підписує, його візує, там величезна на зворотньому боці, величезна кількість чиновників, кожен на своїй ланці. Керівник відділу, потім старший спеціаліст, керівник відділу, керівник управління, заступник такий, заступник такий. Тобто там насправді до тієї людини, яка насправді приймала рішення, щоб дійти, треба там 12 людей, ну, запитати, чому вони це рішення подали. Куча совєтників, які стоять і говорять, так, треба прийняти отак, і так. Совєтники не підписують документи, на самом деле вони не відповідають за то, що насовєтували. А от ті люди, які є чиновниками, які дуже часто насправді живуть в, ну, не найкращих умовах, знаєте, ні в кого нічого ніде не беруть, а просто виконують свою якусь формальну роботу, тому що вони колись прийшли туди, отак вони там працюють і бояться будь-якого чогось десь зліва справа. Ті люди візують документи, тому що вони зобов'язані підготувати проект, хоча вони, можливо, і самі розуміють, що це не так.